Напередодні ж на екстреному засіданні Радбезу Росію звинуватили у порушенні конвенції ООН з використання хімічної зброї. Представник Великобританії Джонатан Аллен заявив, що Кремль приховував розробку нервово-паралітичної речовини «Новичок», якою отруїли екс-шпигуна Сергія Скрипаля і його доньку. Через цю справу офіційний Лондон видворив з країни 23 російських дипломатів. Позицію Британії на Радбезі ООН підтримали Сполучені Штати. Приєднується до цього і Україна, заявив напередодні голова МЗС Павло Клімкін. Він сподівається, що світ відповідно відреагує на загрозу, яку становить Росія для всіх цивілізованих країн. Ми зібралися тут, щоб обговорити використання хімічної зброї одним із членів Ради безпеки. Дозвольте мені одразу прояснити ситуацію. Сполучені Штати повністю солідарні з Великою Британією. США вважають Росію відповідальною за напад у Сполученому Королівстві на двох людей із застосуванням нервової речовини. У небезпеці опинилися десятки цивільних.